30 пар теплого зимового взуття передали школярі та студенти військовим окремої артилерійської бригади. 4 тисячі гривень діти зібрали протягом 4 днів. Вже 2 роки студенти та школярі допомагають військовим, які служать на території Миколаєва. За цей час було зібрано та передано гуманітарної допомоги на суму більш ніж 320 тисяч гривень. Щороку до нас звертається дуже багато військових частин і просто окремих військових, які просять надати допомогу. У будь-якому вигляді. Це можуть бути просто кабелі, це може бути просто навіть одноразовий посуд, це можуть бути теплі речі. Сьогодні, наприклад, ми передаємо взуття військовій частині артилерійській. Школярі разом зі студентами завжди запрошують військових на концерти, влаштовують благодійні акції, передають необхідні речі до зони АТО і місцевим військовим частинам. Саме головне, це, щоб ноги були в теплі, тому ми даримо їм сапоги, щоб було поменьше болезней и тому подобное. Это как бы укрепит их здоровье. Студенти передали військовим малюнки, які намалювали вихованці підшефного дитсадочка. Бійці вдячні за допомогу, адже у таку негоду теплі чоботи були їм вкрай необхідні. Будьте здорові. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.